Доброго вечора. Ми із Щедрогора. Коротке відео робить Влад буржуєчку, про яку ми довго-довго мріяли. І так виходить в нас дивно, що навіть немає креслення. Десь є ескіз. Є ескіз, Владові я так ідею подав. Розмір усно сказав, він що там написав, все, ото все, що у нас є. Ну, ми часто так робимо. Креслення, може, ми згодом зробимо. Якщо вона буде себе поведе добре, немає часу особливо щось планувати. Хочеться топити, бо гріємо електричною гарматою досить неефективно, досить дорого. Хтось там казав, що тверде паливо дорого, можливо, дорого, але поки що у нас немає альтернативи твердому паливу. Значить, буде така шахточка невеличка. Якби котел тривалого горіння, це буде буржуєчка, щоб маленька частиночка, щоб нам поступово згорялися дрова. Бо буржуєчка зазвичай надає зразу до червоного нагрівається, а потім холодна. Нам треба трошки розтягнути в часі. Попробуємо зробити по принципу шахтного котла, так само газова щілиночка, все те саме, вторинне повітрячко, все зробимо класично. Вихід вниз, розширення зробимо, вихід вниз. Ну, я мрію колись і собі, якщо котла робити, щоб таку камеру додати взаді котла, щоб вихід був знизу. Це трошки покращує параметри котла, м'яко кажучи, трошки. І будуть трубочки. Оце трубочка Влад нарізав, дюймова труба. Десь я там встановив телефона, знімає відео, десь його прискоримо, буде відео по цій зйомці. Якщо воно все добре запрацює, якщо все воно вдасться, ми знімемо вже огляд. І, ну, і в процесі роботи, можливо, декілька фрагментів знімемо, буде відео. Оце він нарізав пазморізом. Отвори. Що тут у нас має бути? От дивимося, що у нас має бути. Оце наша шахта. Наша шахта піддувало. Тут буде колосничок. Нема нас чавуно колосничка, буде з арматури. Оце наш канал. Якби камера догорянь, зараз буде вторинне повітря. Ну, трошки Влад зря цю трубу зробив. Він мене перепитав. Ця зайва труба. Тут мало би бути більше місця. Ну, в принципі, нормально буде. Бачимо, це вторинне повітря намальоване. Одразу, щоб допалювалося. І канал йдемо вгору, тут зразу ряд труб йдемо, вгорі труби, щоб забирали все тепло, теж він щось зависоко зробив, мене запитав. Ну, робили, кажу, сказав йому, усню так робить. І вниз воно буде поступово розширення рухатися, гарячі гази будуть вгорі, воно віддаватиме тепло, а через ці труби буде продувати вентилятор, який там щось, ще ми не знаємо якого, ще не вирішили. І вихід вже в димохід сюди буде підніматися. Ну, димоходом мав внизу зробити, але вже у нас є віконце, це зроблене в нашому цехові, мусимо підніматися. Зараз якби ще вернутися, ми не піднімалися, робили те віконце внизу. І за те, що робиться це непродумано, все спонтанно, перше зробили віконце, потім буржуйка вже не така, і мусимо вже підганятися під те, що є. Все, поїхали. Так, далі Влад нарізає метал, четвірочка. Я не можу їх зупиняти, шум створюють, робота йде. Це в реальному режимі, дивимося, 4 мм, кат-70 кріже. Така якість різу. По плазморізу десь ми розкажемо пізніше. Ще раз, хоча ми його згадували вже не раз на нашому каналі, хто бачив, хто не бачив. Отакий різ трошки, звичайно, простить, як ці плазморізи. Але ріже ідеальненько. Досить швидко. Заготовочки переносяться сюди. Щось воно вийде, побачимо, які недоліки. Ну, ми могли б знайти готове креслення, але нам так не цікаво. Ми хочемо щось зробити своє. Побачимо, я дивлюся, мабуть, це був би файний твердопаливний котел такої конструкції. Це було б щось хороше. Так, поки ми там працювали біля теплоакумулятора, вже почав зборочку.
Збор очиля простіше, бо тут немає водяної сорочки. Цей канал розширений. Потім все будемо бачити, що там будуть ці трубки. Величезний теплообмінник. Оця така камера завантаження, дуже маленька щілинка. І величезний теплообмінник. Я думаю, мабуть, забагато того теплообмінника. Ну, я думаю, що це підвищить трошки КПД нашої буржуйки. Вижмемо по максимуму з того, що буде. І, звичайно, це якби проба. Проба такого варіанту. Як воно себе поведе на практиці, побачимо. Вартує воно точно, не вартує, побачимо всі недоліки. Такий орган тут із труб. Бачимо, кожна труба довше, коротше, вона має свою ноту звучання. Дуже гарний орган. Це треба подачу повітря організувати. Буде файно. Хороший у нас виходить тандем. Я на ходу кидаю ідеї, Влад їх на ходу втілює, бо мені нема такої охоти бажання втілювати, а ідей аж розпирає різних. Це, що, як би показати, гаряченьке, щоб не впектися нам. Це буде нижня частиночка. Під, отак буде, буде йти під таким нахилом вихід із нашої шахти. Та Влад ложить телефона. Буде знімати вам у швидкому темпі, буде ця буржуєчка робилася. Так і нас котел є за 20 хвилин. Ми зробимо буржуєчку за 20 хвилин, напевно. Це вихід із шахти. Сюди буде вдарятися полум'я під таким нахилом трошки. І саме це місце, практично ми побачили, це саме файне місце для подачі туреного повітря. Ну, в принципі, це замінює порошка. Можливо, воно потім з часом і згорить, бо тут без води, як воно себе поведе, ми не знаємо. Мало би собі нержавійку зробити, але там буде буржуйка у нас працювати не цілодобово, не кожен день. Я думаю, що на років так із 40 вистачить. Може на 50. Побачимо. Ну, вже ми не побачимо, побачить наступне покоління. Просто мене батько зробив звичайно металу. Вже батька не має 46 років, буржуйка ще жива. І там метал не товщий. Тому річ? Річ в тому, що ми хочемо подати в туріне повітря окремо. Чисто воно можна було подати із одного того самого каналу, як ми завжди подаємо. Чого хочемо окремо? Хочемо поспостерігати. Просто разом це буде як стенд для нас. Дивитися, як туринне повітря працює, щоб ми могли незалежно регулювати. Тобто цей вихід буде назовню. Вихід буде назовні, тут стоятиме заслоночка. Незалежно. Тобто в камеру згоряння подаватиметься одна порція повітря, а назовні буде подаватися із зовні туринне повітря. Зробимо таке оглядове віконечко вгорі. Я думаю, з 3/4 трубки зробити. В самому верху це буде отут вихід з нашої топочки шахти. Я думаю, це зрозуміло по цьому малюнку. Сюди поступає туринне повітря, а оглядове віконечко зробимо десь тут вгорі, щоб воно було спостерігати, як туринне повітря, коли ми регулюватимемо. Зробили із 1,5-дюймової труби сюди канала для туринного повітря. Зараз Влад тут зробить отвори, щоб воно так, ми вже помітили з практики, краще багато маленьких, ніж один великий. Воно краще розсівається, краще перемішується, більш ефективніше. Це також практика наша показала. Ну, десь ми трошки підглядали в інших, хто робить котли. Ми не все саме вигадуємо, але ми перевіряємо на власній практиці. І для чого ми тут приварили різьбу? А різьба для того приварена, щоб можна було ту частиночку, де буде заслоночка стояти, відкрутити. І можна було чистити те, що там буде падати звідси, коли чиститься котел. Я думаю, тут нагарів сильно не буде, бо це ж не водяна сорочка. Але все одно тут буде якісь продукти будуть падати, можна було відкрутити, почистити, назад закрутити. Отака у нас ідея. Побачимо, наскільки воно. Ну, поки що воно теоретично все. На практиці воно не перевірене. Буде практика, запустимо, побачимо. Робота триває, поїхали далі. Буквально декілька годин роботи і декілька хвилин нам дивитися, і вже внутрішня частина практично буржуйки готова. Зараз вона закриває цю частинку, її закриватиметься задня стіночка, піддувало. Те, що ми розказували, це бачимо наш вихід із котла газова щілинка. Бо боялися ми її зменшувати, якщо попробуємо потім чимось ще закривати, щоб потім нам це не влазити, не різати. Хоч щоб тяга була. Я розумію, що має бути вона ще менша. Ну, тут 5 см є. Можна було зменшити. І саме бачимо в дифузорові, саме де завуження. Саме там, де буде самі низькі піски у місці.
саме низьке місце цьому, де саме вище місце. Туди зроблено вторинне повітря, багато дрібних отворів на всю довжину. Ця практика показує, що це правильно. Оце буде наш отвір, що казали, що ми чистити шлам всякий. І стоятиме заслоночка окремо, зроблено вторинне повітря, побачимо. Треба було окремо робити чи не треба було. Воно, може, практично було, якби собі піддувало, брало б і прекрасно все працювало. Але ж нам хочеться побачити регулювання. Це наша шахта буде завантаження. Потім ми заміряємо вже, як зробимо, покажемо розміри. А зараз процес роботи триває, оця друга частинка накривається і буде вварюватися.
плани поступово міняються на ходу. Кажу, ми так робимо спонтанно. Ага, взяли шматок металу, навіть, ну, подивилися, забагато, замало, так на око все робимо. Саме краще робити на око. Ми так частенько доходили до якогось розміру. Перш брали практично, а потім вже мірили. Ну, ми перш справді тут поміряли, прикинули щось. Але коли зложили до кучі, бачимо, що шахта невеличка. Ну, відносно невеличка, то така, вона трохи містка. Шахта буде аж до сюди десь вона по висоті. І, виходить, один канал вгору. І мав цей бути великий канал все донизу, щоб сповільнити. Це дуже прекрасна система. Але я подивився співвідношення, що так на око дуже великий цей теплообмінник. Якби немає такої потреби, то ми вирішили, щоб нам не доварити сюди ззаду димохода, і він займе дуже місце, він трошки за габаритом вона виходить. Ми хотіли таку компактеньку, маленьку, там такої потужності великої не треба, там кіловат якихось 7-9 достатньо було б. Вона, ну, більше 10, я думаю, буде. То ми вирішили трошки пожертвувати цією вертикальним ходом і зробити. Він все одно буде дуже розширений. Він буде дуже розширений, а тут ще ззаду зробимо димоходик. Оці вже отворить йому димоходиком. Вихід буде зверху, і вона вийде отака компактненька. Зараз все зборі. Поки ми спілкувалися, бочки пофарбувалися. А це ваша. Пофарбували дорогою польською фарбою. Ми так фарбуємо. На самі бочки такої фарби не витрачаємо із-за того, що вона все одно утепляється, але в нашому випадку вона буде швидше сохнути. Гарніша фарба та буде все одно довго сохнути, у нас тепла сильно нема, то вже ми не економили і електрики нагонимо. Зараз такої електрики вже мало в Україні, отаке. Доброї ночі, ваша бочка пофарбована, свіжо тільки що пофарбувалася. Хтось спить, хтось працює, кожного свій стиль життя. Значить, фарба ця польська, якісна, вона швидко сохне. Ну, відносно швидко, вона масляно-вталива, чи олійно-вталива, то вона якби засихає швидко, але все одно трошки м'яко буде, трошки поцарапається, але ну, вона, ми тут гонимо постійно електрикою, вже має бружучка десь робиться. Дивіться, є можливість вам її доставити, коли будемо в Андрія робити. Якщо дасть Бог життя, плануємо на п'ятницю до Андрія, якщо там нічого у нас не зміниться. І є можливість вам за якихось там 500 гривень нам на паливо, і ми можемо чупити прицепа і вам її доставити. Робота продовжується. Влад обварив трубки. Ще оцю достатньо такий шкір, тут вода не потече, тому що тут води не буде. Там хлопці працюють. Значить, що ми на ходу робимо, на ходу зразу плануємо, щось міняється, щось. Кажу, так само краще робити по факту. Не як само краще. Якщо є час, можна хороше продумати, але те, що ви продумаєте на папері, м'яко кажучи, трошки не те, що в житті. Тут, не знаю, чи потім видно буде. Оце верх. Оце буде верх. Отакий розмір. Вона така вузенька, як такий якийсь калориферик, але дуже велика. Ну, площа вийшла занадто велика, мало було ще зменшувати. І я думаю, що це був би прекрасний твердотоп. Можливо, ми ще колись такого твердотопа зробимо. Можливо, колись зробимо трубочок багато, і вони, ну, чистити їх погано, але бачимо, зроблено такими цими каналами під напрямком, щоб їх можна було тут доступ. І справа в тому, що тут оце розширений, середній канал розширений. Середній канал розширений, і воно рухається, тут гази будуть сповільнюватися. І в таких котлах я бачив, просто я не зняв, ще радянського виробництва були. Ну, можливо, вони були не радянського, але за тих часів. Навіть отут нарост є, сажа, все, а КПТ дуже високий, за того, що воно тут заповільнюється, і воно тут дуже, дуже багато часу проходять, знаходяться ці гарячі гази. За той час вони встигають віддати тепло, і ще тут виходить така, якби така природня турбулізація, без ніяких турбулізаторів, із-за того, що тепло тиснеться вгору, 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 а сама холодна субстанція виходить вниз. А тут у нас на виході, якщо навіть буде сильна тяга, на виході ще є в цьому димоходові, ну, кажу, ми мали ще доварювати, і отак виходило, це забагато, мало було ще звузити. В цьому димоході ще три трубочки є. Ще доловлюватимуть трошки.
продуватиметься, щоб навіть ну, залишки тепла. Ну, якщо димохід трошки грітиметься, добре було б. Я боюся, що димохід буде сильно холодний і буде заростати. Боюся, що він буде сильно холодний. Ну, це навіть не буржуйка, а теплова гармата буде. Що ми ще тут дивимося? Який цікавіший момент. Оце вихід канал. Як же ж вам показати, щоб воно було? Це вгору, бачимо, стопки вихід іде вгору. Піднімається вгору. І така широкий канал аж звідси, від цієї полоси до цієї полоси. Широкий канал. Ми потім заміряємо десь. Треба все буде заміряти, записати. Широкий канал йде вниз. І димохід іде не зразу понад цим, а розділений ще такий, бачимо, ще подвійна стіночка. І між ними ще повітряний канал. Без трубок. Оце буде продуватися. Оце буде продуватися, оцей простір. Для чого так зробили? А дуже просто. Оце буде частина зверху буде гаряча. Тобто гарячі гази будуть бити сюди. І щоб ця гаряча частина не контактувала зразу з димоходом, щоб нам не викидати гарячого повітря в димохід, а щоб тут був обдув, а димохід окремо роз'єднали. І ще тут буде продуватися вентилятором, ще охолоджується ця частинка, ця стіночка від цього каналу гаряча, щоб димохід йшло максимально знижена температура. Оця дрібничка, на перший погляд, грає не останню роль. Я думаю, що це був прекрасний твердотоп. Бачили, на наших відео є там саморобний котел, але ми його не бачили в експлуатації, дуже схожа ця тепломінник, який там із 3/4 труби ми зробили із дюймової. Ну, в принципі, умовили 3/4, щоб воно легше для повітря було. І кажуть, що вони добре працюють, ну, якби, чесно. Якщо воно буде добре до гаряння, більш-менше, я думаю, що воно особливого тут наросту не буде. Внизу ми зробимо тут дверцята, виріжуться. Оця нижня частинка буде чиститися, а ця частиночка буде, як повернути. Отак буде, це перед. Оце перед, оце буде шахта для завантаження. Шахточка така, дрова ставляться будуть вертикально. Якщо довгі дрова, якщо маленькі, то можна так ложити, ну, калібрувати по такий розмір. Можна ставити вертикально. Тут буде для розпалу, як всіх наших котлобор, це дверцята. А це піддувало, зольничок такий. Зольничок для попелу. Колосочок зварить лад із арматури, бо чугуну у нас немає. Нічого такого, вторинне повітрячко бачимо. Класика жанру. Побачимо, як воно буде працювати. Практика покаже. Трошки у нас шумно, там якийсь вентилятор десь там у нас є, хоча він слабо тягне, але трошки допомагає, гуде. Ці апарати всі гудуються, кром гуде. Але робота продовжується. Вже бачимо, Влад передню стіночку доробляє, піддував це таке немале. Немале на таку потужність, на такий розмір. Каналчик, все. Оце і котла борця. Все одно щось ми залишилося те саме. Тут я попросив заварити наглухо. На самому ході трошки був недостаток кисню на виході, щоб підхвачувало повітряне повітря, файно буде. Якби така зона, його звуть відновлення. Хто там не розуміє, коли пише теж потім відновлення, які дурниці. Вона там не сильно треба, але краще, трошки тут недостаток на виході повітря, так краще. Тоді повітряне повітря ефективно працює. Далі буде, побачимо, нема вентилятора, не знаємо, що зробити, як димохода теж хотілося б заржавіючки десь труби купити, не можна докупити. Погода така на вулиці, все розтає, їхати десь не можна, бачимо, каша така, що, ого, іди, Боря приїхав мотоциклом, отак він їздив тут, так він їздив, у нас щось понаробляв такого, ходити, їхати майже не можна. Плюсова температура, снігу багато. Робота продовжується.